Хмельничанка Лілля Шміголь прийшла оформити картку на субсидію. Жінка розповідає, була невелика черга. Оформлення зайняло 10 хвилин часу. Кожного там після 12-го числа будуть гроші кидатися на цю карточку. І нам буде зручно. Хочете, знімаєте, нам її пояснили, хочете, не знімаєте, хочете, можете накопичувати. Ця карточка може бути, якщо ми не знімаємо ці кошти, що з субсидії приходять, накопичується, і потім якийсь відсоток, ще, ще краще для людей, бо хто не знімати буде, ми накопичили на карточку. Про те, що потрібно відкрити власний рахунок, на який надходитимуть кошти субсидії, довідалась із засобів масової інформації та соціальних мереж. Особисте повідомлення не отримувала. Ні, не надходить, повідомлення буде пізніше, мені пояснили, що буде 26 числа, прийде повідомлення, що прийшла, забрала просто карточку. Щоб скористатись монетизацією, необхідно сплатити повну суму за спожиті комунальні послуги на початку кожного місяця з урахуванням призначених субсидій. Про це розповідає начальник управління Департаменту соцзахисту населення Вадим Маруняк. За його словами, в області одержувачів субсидій 140 тисяч, з них 43 тисячі – люди не пенсійного віку, інші – пенсіонери. Якщо вартість цієї послуги, певної послуги була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. Готівкові кошти субсидіанти непенсійного віку отримуватимуть від сьогодні – пенсіонери разом з пенсією. Це стосується тих, кому призначили субсидію не пізніше 1 січня цього року. Виплати клієнтам, які не є субсидіантами, здійснюються з 12 числа. І так буде здійснюватись поспіль 3 місяці – березень, квітень, травень. В березні, власне, виплачується субсидія за лютий місяць. В квітні виплачуватиметься субсидія за березень, в травні виплачуватиметься субсидія за квітень місяць. До завершення опалювального сезону. Щоб не стояти в живих чергах, можна зробити це в електронний спосіб, додає Людмила Войтенко. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.